Де помідор? Де помідор? Оце молодчинка. А де капуста? Де капуста? Молодчинка, дотягнувся. А де кабачок? Кабачок. Знайшов, молодчиночка. Кабачок. А де баклажан? Оце молодчинка. Де болгарський перець? Молодчиночка. А де брокколі? Оце молодчинка. Спитаю, а де цвітна капуста? Оце. А де кукурудза? Кукурудза де? Оце молодчинка. А де картопля? Картопля де? Молодчинка. А де гарбуз? Оце. А де морква? Молодчинка. А де огірок? Молодчинка. А де бурячок? Буряк. Оце. А де редиска? Покажи мамі, де брокколі. Оце моє сонечко. А де баклажан? Любчика, де картопелька? Де картопелька? Оце баклажан, не що, молодець. Не що. Але де кабачок? Покажи кабачок. Де кабачок? Оце молодчиночка. А де будівельник? Правильно. Дядя. А де бурсук? Оце молодець. А де кролик? Правильно. А де офіціант? Правильно. А де трамвай? Правильно. А де тролейбус? Правильно. А де музикант? Правильно. А де коза? Правильно. А де вчитель? Тітя, молодець, забирай. Молодчинка. Тітя. А де? Хто це? А це хто? Дядя. Дядя? А що тут написано? Дядя. Яка професія у дяді? Дядя. Ладно. А де прибиральниця? Це правильно. А де велосипед? Правильно. А де міліціонер? Оце. А де лікар? Оце лікар, правильно. А де шахтар? Оце шахтар, молодець. А де джип? Правильно. А де качка? Молодець. А де курча? Оце молодець. А де фотограф? Правильно. Любчик, що це? Хто це, Любчик? Хто це, Любчик? Не хочеш?